Розквітла знаменита закарпатська долина нарцисів. Помилуватися нею щороку приїжджають тисячі туристів. Чи багато охочих змогли цього разу відвідати унікальний квітник? Наша Мар'яна Мартин побувала у заповіднику. Сім'я Виговських побачити на власні очі масове цвітіння нарцисів приїхали аж із Києва. Ну, красиво, на самом деле, дуже красиво. Так, по-сказочному, я люблю таке. Красота є красота, нічого не поміняєш. Поэтому. Зазвичай до середини травня унікальну долину відвідувало близько 20 тисяч туристів. І хоча цього року нарциси розцвіли раніше, ніж зазвичай, кияни стали одними із перших гостей. Через карантин помилуватися квітучим дивом до 11 травня було заборонено. Судячи з ситуації, яка склалася із карантином, цього року сам процес вегетації нарциса проходить у нас досить природньо. Ми досить слабенько будемо працювати в рекреації. Ну, вже як є, так є. Розумієте, то є не наша головне здоров'я. Втратили прибуток, однак виграли час, розповідають керівники заповідника. Поки не було відвідувачів, навели лад на територіях, облаштували поруч дім карпатських буйволів. Проведений навколо цієї території електропастух. Зараз у нас тут відпочивають 7 особин карпатських буйволів. Вони поїдають молоду вербу, болотні трави. Буйволів завели не лише, аби привабити туристів, а й для того, щоб вони посприяли розширенню території для цвітіння, поїдаючи чагарники. Закарпатські нарцисові поля – явище у світі унікальне. Зазвичай вони ростуть високо в горах. Науковці кажуть, що в льодовиковий період з гори знесло величезний шар родючих ґрунтів. Саме тут квіти знайшли прихисток під час холодів. Сам процес вегетації, він є природній і раз у 7 років він обновляється. Кожен рік через 7 років. Тобто цього року ці насіння, яке нарцис впаде в землю, тобто через 7 років він тільки появиться. Долина нарцисів стала справжньою коштовністю Закарпаття та, без перебільшення, мекою для туристів. Аби квіти не витоптували чи тим більше не зривали, екскурсія відбувається під пильним наглядом охорони. Будь ласка, вийдете з поля. Штраф 50 гривень. Помилуватися фантастичною долиною усі охочі зможуть до 24 травня. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.